Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, брати і сестри. Приходить час, щоб нам розпочинати зібрання, тому запрошую до молитви, встанемо, помолимось. Величаємо і славимо ім'я Твоє, Господа Ісуса Христа, що даєш для нас життя, що помагаєш для нас, що привів на це місце у цей добрий день, коли є мир і спокій, і ми можемо всі разом тут прихилити голову, серце, душу, щоб чути Слово Твоє, яке торкатися буде нас, яке буде оживляти нас, яке буде давати для нас оцю наснагу, натхнення, благословіння від Тебе, щоб нам бути з Тобою разом. Благослови нас у цьому зібранні і все, що буде відбуватися на цьому місці, проповідь Євангелії, співи, молитви. Нехай все це буде почуте Тобою, щоб Ти давав відповідь на наші запити, на наші прохання, на наші сльози. А в кого є радість і подяка, благослови і прийми це, нехай Тобі буде подяка. Нехай Тобі буде слава, нехай Тобі буде велич. Ми поклоняємося Тобі, прославляємо Тебе, єдиного, достойного, благословенного Ісуса Христа вічного, який дав для нас життя через свою смерть і пролиту кров. Будь прославлений на цьому місці велико. Тобі вся слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Номер 631. Загальним співом заспіваємо. Слава Богу, брати і сестри! Всі ми зібралися сьогодні в ім'я Ісуса Христа, щоб послухати, що Він скаже до нас. А в Нього є слово і до маленьких самих, і до молоді, і до підлітків, і до старших, і до найстарших. Він досліджує глибини серця, Він знає, про що ми думаємо, Він знає наші переживання. І коли Він промовляє через уста братів, це найкраща проповідь і найвлучніша. Ми можемо думати, що сказати, як сказати. Тому хай би Господь благословив і управив
устами братів і на цьому зібранні, щоб це слово воно приносило збудування. Ми ставали ближче до Господа, дивилися на себе в світлі Слова Божого. Коли подивитися на людей великих цього світу, то ми бачимо, що президенти, люди багаті, вони охорону мають. І я думаю, дітки сьогодні є з нами, вони теж дивляться. І навіть недавно випадок показав, що велика охорона у президентів особливо. І просто так до них не підступишся. Коли навіть хтось задумає щось недобре зробити, погане, то треба перш через цю охорону пройти. Але у Господа теж є своя охорона над дітьми Його. І коли би запитати діток наших, ви йдете в школу, йдете по своїх місцях, я думаю, що ми хотіли би або не проти були би, щоб з нами охоронець йшов і охороняв нас. Можливо, хтось ображає, можливо, хтось якось не так поводиться, а він би біля нас стояв і до нас, напевно, по-іншому відносилися. Я колись говорив і розказував дітям, що дитина має свого теж охоронця, тільки не цього земного. Але Слово Боже каже, коли запитали Ісуса, як спастися, як в Царство Боже війти, а Він, розповідаючи, почав говорити і поставив дітей перед ними і сказав, хто не умалиться, не принизиться і не стане, як та дитина, то він навіть в Царство Боже не може війти. І пізніше він казав, що горе тому, хто спокусить одного з малих цих, маючи на увазі дітей, в контексті цьому це слово звучало. І через те, що кожен із них, діти, вони мають ангелів, які повсякчасно бачать лице Отця Небесного. Тому, дітки, охорони, можливо, ми не маємо такої на цій землі, як люди багаті, які мають можливість, яких охороняють. Але Бог, Він ставить ангела над вами, і той ангел, він бачить Отця Небесного. І, можливо, ви замічали в своєму житті, Слово Господнє говорить, що наша боротьба не проти тіла і крові. Тобто, це не те, щоб когось набити, когось обідати, комусь причинити таку біль, щепнути чи ще щось. Але наша боротьба проти духів злоби піднебесної. Тобто, коли, можливо, вам щось пропонували погане, недобре, чи то подивитися, чи то скуштувати, чи то сказати, а ви так дивилися, і воно вас ніби обходило. Можливо, ви не старалися цього самі обійти, і, може, навіть хотіли це скуштувати, сказати, попробувати, але воно якось так обходило. То це Бог, ангел-охоронець, він стояв на цій дорозі, щоб ваше серце не війшло нічого поганого, недоброго. Але є одна історія в Біблії, я її нагадаю. Це історія Єлисея. Я думаю, що ви знаєте, але ще раз нагадаємо коротенько цю історію. Коли в Ізраїлі був пророк, він називався Єлисей. Бог відкривав йому таємниці. І коли була війна між Ізраїлем і Сирією, асирійський цар, він війська зібрав і робив засідку на Ізраїль. Ніхто не знав з Ізраїля, що там відбувалося. Але Бог Єлисею відкривав, казав, що там засідка, там вороги чекають, вони хочуть вбити, знищити, красти. І Єлисей, знаючи, маючи відкриття від Бога, бо Бог йому казав, він посилав послів до царя і казав, що отам чекає тебе засідка. І написано, що Ізраїлів цар не раз і не два стерігся того місця. І не йшов туди, і не попадав в цю засідку. Але це все, воно стало відомо асирійському цареві. І він дуже стривожився. І почав серед своїх слуг питати, хто той, хто розказує те, що ми тут плануємо. Один із слуг його каже, це не ми, але це чоловік Божий, який навіть знає те, що ти в своїй спальні говориш. І він йде і відкриває Ізраїлевому цареві. І цей чоловік, цар, маючи владу, будучи царем, він бере військо воїнів, дослідив, в якому місці цей чоловік знаходиться, Єлисей,
який мав контакт з Богом, який Бога боявся, і він іде і оточує те місце. Те місто називалося Дотан, по-моєму, чи Дотаїн. І слуга в цього Єлисея був, можливо, подібний до нас, чоловік. Або юнак, молодий, можливо, був. І він, коли зранку встав і подивився, що відбувається, він злякався. І почав панікувати. І ніби навіть до пророка прийшов і каже: подивись, що відбувається. Кругом нас війська. А пророк Божий Єлисей, він щось бачив інше. І він почав молитися до Бога і каже: Боже, відкрий йому очі. І коли Бог відкрив очі цьому слузі юнаку, то він побачив багато ангелів, які навколо Єлисея. Слово Боже каже, що ангели Господні стає табором кругом тих, хто боїться Його. Тому, якщо ми боїмося Господа і ходимо Його дорогою, то ангели Божі, вони охороняють нас. Коли ми візьмемо ще одну історію, це також історія Єлисея, коли він зробив чудо в одному місці і йшов в інше місто. І написано, що дітки маленькі теж вибігли йому назустріч. Напевно, батьки їх вчили, тато з мамою казали, що треба старших поважати, треба слухатись, треба Слово Господнє читати. А вони якось так не зауважували. І такий дядько смішний, що в нього волосся не було. І вони почали пальцями показувати і сміятися з нього. Каже: іди, лисий, іди, лисий. І дивіться, що відбулося. Бог ангела забрав, і охорона Господня забралася. І написано в Слові Господньому, що вийшли великі ведмеді, і 40 дітей вони розірвали. Коли ми не слухаємося батьків, коли ми переступаємо через Слово Боже, яке ми знаємо, батьки нам читають, в недільній школі вчать, то ангел Господній, він може відступити через те, що ті, хто боїться Господа, то над тими є ангел Господній. Коли ми подивимося на Післання до Ефесян, 11, 6 розділ, із 12 віршика прочитаємо. «Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через те візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги готовність Євангелії миру, а найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже». Місце або віршик, який я хотів би виділити сьогодні, це 14-й віршик. «Підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності». Дорогі брати і сестри, коли ми подивимося на Слово Господнє, то ми зауважуємо багато моментів цікавих і часом навіть незрозумілих для нас. Коли ми дивимося на життя, наприклад, Саула, перед тим, коли він зацарював, написано «Бог», він провів його дорогою тею, по якої він оприділив його провести. І на тій дорозі були пророки. І написано, коли він війшов між тих пророків, зійшов на нього Дух Божий, він став другою людиною. І коли він вже зацарював, знайшлися люди негідні, написано, і там були причини, почали говорити на нього і казати, чи цей буде царювати над нами, ніби принижувати його. Він отримав перемогу, тоді народ, він був за ним. І люди підійшли до нього і почали говорити, чи не знищити просто цих, де ті, давайте їх сюди. А він починає говорити і каже, ніхто сьогодні не помре, не зачіпайте їх, залишив їх. Трошки часу пройшло, можливо, декілька десятків років, і йдуть жінки і починають співати, коли Давид побив Голіафа, і кажуть, що Давид побив десятки тисяч, а Саул тисячі. І оце слово, яке жінки співали, воно пронизло його. 2 Саула, той момент, я думаю, набагато сильніший був, де його зневажали і казали, чи цей буде царювати над нами. Але в той момент на ньому був щит праведності, який був від Господа.
і маючи боротьбу не проти тіла і крові, але проти задумів, проти духів злоби піднебесної, які здатні і впливають на людей, но є над народом Божим і над тими людьми, які праведні перед Богом, щит праведності Божої. І ці стріли, які пускає диявол, щоб поразити серце насамперед і середину, і розум, він не дозволяє пройти. Коли ми подивимося, простенький приклад, люди багаті також, вони не тільки мають охорону, але вони також передвигаються, вони рухаються в машинах, які є броньовані. І людина не може туди проникнути, навіть зброя не може взяти. Треба сильну таку зброю, щоб пробити ту машину. І коли Бог поміщає ніби панциром людей своїх праведних, які перед ним ходять, то багато стріл вони не мають успіху. І багато стріл, такі як були випущені в Саула перед тим і після того, ми бачимо різницю. Коли прийшов момент в Саула, через що це сталося, або прийшло в його життя, він втратив послух або праведність Божу. Коли Господь наказав знищити один народ і зробити його закляттям, він подивився на худобу, він подивився на те, що гарно виглядає, дорого в його очах, і він переступив слово Господнє, і він залишив царя, овечок, тварин, там деякі речі, і приходить Самуїл і каже, що ти зробив? Він каже, я виконав Слово Боже, а що за мекання тієї отари, яку я чую? І Саул там сказав, що хіба послух Господньому Слову, він менший, або жертви, які ти хотів приносити, вони більші за послух Господньому Слову, і прирівняє непослух Божому Слову до важких гріхів, як ідолопоклонство або ідолослужіння. Я пам'ятаю один момент, я був такий малий, як оці хлопці сидять, і в нас на зібранні одного разу, там вінчання було після зібрання, і пастир об'явив, що залиштесь, будь ласка, помоліться за молодих, а тоді підете. А люди так встали, дуже багато, більша половина, і ніби цього не почули і почали виходити. І був такий один старший чоловік, я не знаю, на скільки йому років, по-моєму, такі дві мав палки, сам нормально ходити не міг. І дивляться, всі він за кафедру так іде, і стає за кафедрою і каже, що ви пам'ятаєте, що Самуїл сказав Саулу, що послух більше жертви. І він починає приводити оце місце, каже, невже важко послухатись, коли пастор каже, часом ми хочемо жертву принести, дорогі брати і сестри, чи пожертвувати гроші, чи отак себе якось жертву Господу віддати. І дітки так само, на служіння, можливо, Господу хочемо стати, а послуху немає. Но Господнє Слово ставить дуже високо послух, особливо Слово Господньому. І якщо батьки вдома кажуть нам щось, послухай, зроби, то треба це зробити. І якщо пастир щось каже нам, виконай, зроби. Браття, сестри, якщо це не суперечить Слову Господньому, то за цими словами не слова прості стоять і не людина, але стоїть Бог. І якщо ми хочемо мати благословіння і щит праведника, щоб по нашому серцю не ходили думки всякі, багато людей вони не мають свободи. Чому? Тому що думка за думкою. І стріла за стрілою йде по серцю, як у Саула. Від Господа дух злий був посланий, він мучив його, того Саула. Він брав списа не раз і хотів Давида простромити, він ухилявся, тому що над Давидом була охорона Господня. Пам'ятаєте, дітки, ангел Господній був біля Давида, і цар, маючи владу, військо, все охорона, і він не може зловити Давида. Чому? Тому що охороняв Давида Господь. Галілуя! Браття, сестри, чи є сьогодні охорона Господня над нами? Чи є сьогодні той щит Господній праведності? Коли, можливо, по серці твоєму ходить і туди, і сюди, і злоба, ненависть, можливо, заздрість, і ти думаєш, звідки це в мене, чому це до мене приходить? Можливо, дивиться на інших людей, а вони свобідні і вільні від цього. Знайди Господа сьогодні. Ми не маємо часу багато, але я ще хотів би деякі місця нагадати із Біблії, коли ми подивимося на людей Божих, на Йосипа, дуже коротко. Яків, благословляючи його, він каже, що Йосип – плодовита виноградина, яка росте по цьому морі. І каже, не раз стрільці стріляли по ньому. Коли ми дивимося на життя Йосипа, скільки було тих стріл, браття рідні продали. Коли приходив час, він там був сам у Єгипті, в в'язниці був, і Слово Боже каже, він
так був скований цим металом, желізом, що воно вросло в нього, в його тіло вросло желізо. Напевно, до кінця життя ці знаки осталися в ньому. Але скільки диявол стріл не пускав, він хранив себе. І щит праведника був на ньому, або броня праведника. І ці стріли не проникали в його серце. Брати, пізніше, дивлячись на його життя і розуміючи, він владу має. І, напевно, вони думали, що в серці його є горич, в серці його є стріла помсти. Серце його прошило незадоволення на братів або обіда на братів. Цього всього в нього не було. Вони підходять і кажуть, ніби боячись, що він може їм зло зробити. Кажуть, батько казав нам, якщо був живий, каже, спокійні будьте, вільні будьте. Я вільний від цього. Не було в нього ніякої злоби. Але не так було у братів його. Коли ми зауважимо життя Юди, скільки всякого горечі було, скільки всякого непорозуміння недобре і з дітьми, і з невісткою, і з внуками потім. І ніби відрізняється оце життя. Чому відрізняється? Написано, що твердо духом ти бережеш або храниш в совершенному мірі. Браття, сестри, праведних людей, які бережуть себе, Бог береже їх. І коли, можливо, в житті твоєму одне чи друге приходить, і ти думаєш, звідки це прийшло, і як з цим бути, браття, сестри, треба життя своє перевірити. Сьогодні жертва Ісуса Христа, вона не зменшилась. Сьогодні кров Ісуса Христа, як в минулі часи, в минулі століття, вона сильна очищати всякий гріх. І ми читаємо Слово Господнє, коли в Єгипті була остання кара, і ангел-губитель йшов по домах, і заходить в один дім, мав доступ до цього дому, мав доступ, падає первенець, другий дім падає первенець, но доходить додому, де косяки дверей, вони помазані кров'ю Ісуса Христа, і Він обходить. Сьогодні в наших домах, дорогі брати і сестри, чи помазані косяки наших сердець кров'ю Ісуса Христа. Коли ми подивимося на вулиці, біля будинків, особливо цей час, як багато людей, вони поклоняються ворогу душ людських, вони відкрито виставляють всякі образи із преісподні. І коли ми дивимося на це, звичайно, народ Божий не святкує цього, не дивиться. Це взагалі неприємно дітям Божим на таке дивитися. Але Слово Господнє каже, що не можемо ми пити із чаші демонської, із чаші Божої. Дорогі брати і сестри, коли ми, можливо, не торкаємося цього, а хто торкається, цього не треба торкатися, не можна, бо за цим стоїть також демони стоять. І, можливо, ми десь дозволяємо дітям брати якісь цукерки чи ще щось в цьому плані. Це треба все повикидати і не дозволяти, щоб Бог огради не зняв. Бог є Бог ревнуючий, і по-особливому Він дивиться, по-особливому, коли народ його або діти його, вони торкаються заклятого. І коли Господь охорону зніме, дорогі брати і сестри, нічого не поможе. Ніяка людина не поможе, ніякі достатки не поможуть, ніяка медицина не поможе. Але там, де ми слабенькі, там, де в нас, можливо, сили нема, але Божа охорона стоїть, як над Давидом стояла Саул. Вся армія нічого не причинить шкоди. Тяжко було Давиду. Він не раз вдавав і причину або несповна розуму чоловіка, тому що страх, злякався дуже. Часом страх приходить, але Бог беріг його у цьому всьому, коли ми так вільно часом можемо включити фільм, мультфільм, і там є елементи всякого демонічного впливу або волшебства чи магії. Браття, сестри, це дуже серйозні речі. Слово Боже каже, не торкатися такого. Коли народ Господній, він торкався заклятого, Бог зняв охорону не тільки з того чоловіка, Ахан, ми пам'ятаємо, но охорона була знята із дому Ізраїлевого. Весь Ізраїль, коли він стояв перед ворогами, він не міг встояти більше. По одній простій причині: золото було закляте, одежа була заклята. Я не знаю, для чого це воно йому було потрібно, він ховав його, не показував. Але Бог зняв свою охорону. Праведність була пробита, цей щит праведності або броня праведності. І диявол почав мати доступ, так само, як до Саула. І прийшло пораження в народ Господній.
І замість того, ми так можемо розсуджувати, Боже, хіба ти того чоловіка не міг наказати? Падають мертві там люди Ізраїлеві. Ісус Навин падає на своє лице і питає Господа: Господи, що сталося? Чому це прийшло в Ізраїль? А цей чоловік до кінця стоїть на своєму і не відкриває того, що в нього там сховано. Браття, сестри, коли Бог відкриває, як у випадку Ахана, то кінець його плачевний був. Але сьогодні милість Божа. І Господь, Він говорить в своєму слові, що хто відкриває, сам іде на світло, буде помилуваний. А хто приховує, той буде засуджений. Тому якщо в нашому житті є щось таке, або було, або, можливо, я не раз чую, коли діти, молодь десь збираються в одне місце, і якісь ігри грають, я не знаю, що за ігри, але якщо в цих іграх, дорогі діти, батьки, молодь, є елементи також окультизму, є елементи диявольського вчення, дуже велика небезпека, що Бог зніме охорону. Дуже велика небезпека. Цього треба боятися, від цього треба втікати. Ми читаємо в Слові Господньому дії святих апостолів, там, коли в одне місто апостоли прийшли, і люди були там пов'язані цими силами диявола. І коли вони покаялись, то вони принесли ті всі книги, спалили. Написано, що визнавали, відкривали, що вони робили, і відрікалися, залишали це. Є речі, де ми не можемо самі звільнитися, і до цих справ відносяться всякого роду окультні речі. І якщо в нашому зібранні, або хто буде чути це слово, є люди, яких диявол зв'язав, і ви багато разів каялись, і свобода не приходить, і ви це знаєте і бачите, то там треба допомога служителів. Браття, сестри, це не треба нести також. Від цього треба знаходити звільнення. Молодь. Можливо, ви десь грали якусь ігру, і там питання було такого характеру. Можливо, читали якісь гороскопи, вникали в ці глибини диявола. І диявол зв'язав, і ви свободи не маєте. І по вашому серці ходить думки погані. Можливо, атакує диявол всякими розпусними думками, і ви раду собі не можете дати. Пам'ятайте, що охорони праведника або щита праведника немає над вами. Але Господь, Він пропонує сьогодні цього щита або охорону свою. І там, де є охорона Господня над людиною, над розумом, диявол не має доступу. Там є праведність, там є мир, там є радість у Дусі Святому. Оце життя, яке хоче від нас Господь. Але Він пропонує сьогодні вихід. Вихід в крові Ісуса Христа, який віддав самого себе в жертву за нас, за багатьох, для того, щоб ми в волі стояли. Він до волі нас покликав. Він покликав нас до праведності. Як приємно, коли народ Божий, він в праведності ходить. Волю має Дух Божий. Мир, злагода в домах, в сім'ях, між батьками і дітьми. Но там, де ворог має доступ, він сіє роздор, він сіє сварки, він сіє немир, він сіє те, що Господу не угодно. І коли, можливо, хтось бачить, що в житті його є оце, треба переглянути життя своє. Треба переглянути стан свій перед Богом. Треба Бога попросити: Боже, дай щит праведника. Алілуя! Наша праведність, як заплямлений одяг. Ніхто з людей не може стати перед Богом і сказати: Боже, я. Але Ісус, Він той первосвященник і ходатай нового заповіту. Він себе приніс в жертву за багатьох. І через те, що Ісус помирав на Голгофському хресті, ми можемо взяти цю праведність Його на себе. О, яке благословення жити з Господом, жити життям праведним, благочестивим, де Господь охороняє життя твоє, дім твій, розум твій. Да, можливо, нелегко, можливо, буває, коли Бог випробовує праведників, але у цьому всьому Господь веде за руку. Він не оставляє ні на одну хвилину. Ми йдемо до молитви, браття, сестри. Ми маємо діток сьогодні з нами. Це благословіння, мирне небо. Ми є в домі Господньому. Ми слухаємо Слово Господнє. Над нами ракети не літають. Господь достойний слави. Алілуя! Ми встаємо на коліна наші і будемо молитися до Господа. Подякуємо, складати за все. Слава Тобі, хвала Тобі, Ісус.
Величаю, прославляю ім'я Твоє святе. Ти достойний слави, Ти достойний хвали, подяки, честі і поклоніння. Велика милість Твоя над народом Твоїм. Хвала Тобі за охорону Твою. Слава Тобі за щит праведності. Слава Тобі, Господь, за цю броню, якою Ти наділяєш праведних людей. Хвала Тобі, Ісус, за мир Твій, який Ти посилаєш і який може зберегти серця наші, розум наш. Гава, Отче, слава Тобі за Слово Твоє, яке торкається серця нашого. Слава Тобі, Боже вічний, за Гава, Отче, Духа Святого, яким ми можемо взивати, Гава, Отче, яким ми можемо радіти, тішитись. Це сила Твоя. Слава Тобі, Ісус, що Ти вблагав Отця і післав обітницю. Галілуя, хвала Тобі, Боже вічний, за цих діток, які присутні на цьому місці. Слава Тобі, Боже вічний, що вони сьогодні є на цьому місці і чують Слово Твоє. Вони не є десь в інтернеті, в інших місцях, але вони сьогодні в домі Твоєму, і Ти також промовляєш до них. Наша молитва сьогодні за них, наш Ісус. Ти бач, Боже, цей світ. Ава, Отче, хай ангел-охоронець від кожної з них не на секунду не відходить. Боже, храни розум, серце храни. Там, де диявол стріли пускає, в школах, на різних місцях із друзями, щоб добитися до серця і зробити твердиню в розумі. Галілуя, ангел Твій хай стоїть, Боже, вічною охороною. Хай проходить ця інформація нечестива і не заходить в розум, в серце. Хай, Боже, вічний стріла, яка випущена, Гава, Отче, дияволом кожного з них, вона не дойде до цілі своєї, але охорона Твоя хай стоїть, наш Ісус. Боже вічний, ми віддаємо цих діток Тобі на служіння. Хай з них будуть проповідники, служителі, хористи, благовісники, люди, які праведні перед лицем Твоїм святим, з якими Ти маєш справу, наш Господь. Благослови, Боже вічний, їх і в недільній школі сьогодні. Вчителів благослови, дай мудрості. Хай проповідується Слово Твоє живе, діяльне, яке веде до праведності. Слава Тобі, Господь. Авва, Отче, величає, прославляй ім'я Твоє святе за те, що Ти, Авва, Отче, зійшов на цю землю, Ісус. Ісус, і ми маємо можливість входити в святеє святих через те, що Ти помирав за нас, Ти життя своє віддав. І сьогодні ми можемо приступати до Тебе. А там, де є гріх, там дає, Боже вічний, доступ диявола в розум, в серце, через те, що щита Твого нема, броні Твоєї немає. Я прошу Тебе за таких людей. Господи, побуди, щоб почистили життя своє. Галілуя, щитом праведністю вкрий Ти їх. Хай радість прийде в серце, хай стріли диявола, лукавство, злость, всяке, а Отче, те, що не славить ім'я Твого, хай воно буде взяте з серця, але хай прийде любов, наповнення від Тебе. Хай прийде, Боже вічний, милість від Тебе в життя. Хай прийде, Господи, Боже вічний, від Тебе радість, яку світ не може дати і ніхто не може дати. Я прошу Тебе, Авва, Отче, в ім'я Ісуса Христа, нехай благодать Твоя діє на цьому місці, нехай люди спасаються, каються, хай звільняються, Боже вічний, від залежності, гріха, непотребства, але хай ім'я Твоє прославляється, хай кров Твоя діє. Галілуя! Величаю Тебе і прославляю Тебе, як Отця, Сина і Духа Святого, на віки вічні. Амінь. Загальним співом ставши, заспіваємо псалмоспів номер 659. Після загального співу діти Сергій і Оксана Мартинюк мають пісню. Далі служіння хору, будемо слухати другу проповідь. Дітки, будь ласка, можете йти по класу. Твердо я вірю, і любить спас, і я радію, бо він не спас, небо дарунок хоче віддай, як же приємно з ним пробувати.
Мир Божий, дорога і возлюблена церква нашого Господа Ісуса Христа. Боже милосердя, воно сьогодні ранком є відновлене над нами, ми є в домі Господньому, де ми на початку зібрання співали пісню, що листя осінні кружаться, падають і звіщають, що скоро зима. В нашому житті також пройшов досить швидко, ось цей рік проходить. Зовсім недавно була весна, коли все ставало зеленим, природа оживала, і зараз ми бачимо листя осінні. Гарна природа. Помінялися кольора, дивишся на дерева, які вони гарні, але ось це листя, воно досить швидко облітає. Дивлячись на обставини цього світу, де ми живемо, ми можемо сказати також, що ще трошки, досить короткий час. І це земне життя тут, воно закінчиться. Але чи готовий ти і я перейти в вічність? Ісус Христос, Він скоро прийде за своєю церквою і забере туди в небеса, де Він перебуває по правицю Отця. І був час, коли ми покаялися, ми віддали своє життя в руки Господа, і де хор співав таку пісню, щоб ми віддали своє серце для Господа. Ми віддали своє серце для Господа, ми служимо Йому, ми повірили в нашого Господа Ісуса Христа, але ми в дорозі, ми ще йдемо туди до вічності. Я би хотів, щоб ми коротенько пороздумували над словами, які записані в посланні до євреїв. В 11 главі це глава іде про віру. І каже так: «А праведний житиме вірою, а віра то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме». І Євреїв 11:6. «Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Віра. Ось каже, що віра – це є підстава сподіваного, доказ небаченого. Свого часу ми почули Слово Господнє, каже, що віра від слухання Слова Господнього. І ми віддали своє життя в руки Господа. Ми повірили, що Ісус Христос, Він є Син Божий, і ми служимо Йому. І далі в цьому розділі розказується про мужів віри, розпочинаючи від Авеля і до нашого часу. І каже, що свого часу Мойсей, почувши ось цей голос, і Господь сказав, що я буду з тобою. І він повірив цьому і пішов. І ми знаємо, що вивів Мойсей рукою Господньою євреїв із Єгипту. І каже, що 40 років вони ходили по пустині. І що там було? Ми подивимося, що каже, що коли вони ходили, Вихід, 13 глава, 21 і 22 вірш. «А Господь ішов перед ними вдень у стовпі хмари, щоб провадити їх дорогою, а вночі стовпу огню, щоб світити їм, щоб ішли вдень та вночі. Не відступав удень стовп хмари тієї, а вночі стовп огню сперед обличчя народу». Присутність Господня не відходила ні вдень, ні вночі. Євреї бачили своїми тілесними очима. Вдень ось ця хмара, вночі огонь. Господь був завжди. І що сталося? Якщо ми дивимося, як євреї проходили, чи вони завжди були вірні Господу. Господь з ними, як вони служать Господу. Ідучи, ми знаємо, що євреї не один раз вони відступали від Господа. Вони йшли і
дивилися по сторонам, вони згадували те, що було в Єгипті, і каже апостол Павло до Коринтян в 10 главі з 1 вірша: «Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під Хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море. І всі охрестилися в Хмарі та в морі в Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а то скеля був Христос. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив Він їх у пустині. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі вони. Не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і стали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло в одного дня 23 тисячі. Ані не випробовуймо Христа, як деякі з них випробовували, та й від зміїв загинули. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали, і загинули від губителя». І каже апостол Павло: «Усе це трапилось з ними як приклад, а написано нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов». Апостол Павло каже, що перечислює все, як проходив ізраїльський народ через пустиню. Мойсей проводив їх, слава Господня була, але вони відступали. І каже, що трапилось це все з ними як приклад для нас, щоб ми не поступали так, як поступали вони. Задумайся над нашим життям. Чи в нашому житті ось це, що я прочитав, є? Чи ми бачимо, замічаємо за собою ось це, що робили євреї? І каже, що «Але вірний Бог, який не допустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли і ви». Господь Він проводив Ізраїля, і Мойсей довів їх до Йордану. Після цього знову стає новий керівник Ісус Навин. І Господь каже Ісусу Навину: «Як я був з Мойсеєм, так я буду з тобою. Будь сильний і відважний». І ми знаємо, що Ісус Навин ввів євреїв в обітовану землю, де Ісус Навин, Він завоював велику територію для євреїв. І після цього помирає Ісус Навин і приходить третій такий період суддів. Суддів, 2 глава, 7 вірша. «І служив народ Господеві по всі дні Ісуса та по всі дні старших, які продовжили дні свої по Ісусі, що бачили всякий великий чин Господа, якого зробив Він Ізраїлеві. І вмер Ісус, син Навін, раб Господній, віку 110 літ, і поховали його в межах спадщини його у Тімат-Харесі, в Єфремових горах, на північ від гори Гаш. А також усе покоління було прилучене до батьків своїх, а по них настало інше покоління, що не знало Господа, а також тих діл, які чинив Господь». І каже далі, що «Та вони не слухалися Господа і блудили за іншими богами. А коли Господь ставив їм суддів, то Господь був із суддею і рятував їх із руки їхніх ворогів по всі дні того судді, бо Господь жалував їх перед їхнім стогоном через тих, що переслідували їх і гнобили». Я би хотів, щоб ми подивилися на одного із суддів, звернули більше увагу. Це суддя Гедеон. Період суддів, він продовжувався від 300 до 350 років, і євреї відступали від Господа, Господь посилав суддю, вони служили Господу, помирав суддя, і знову євреї відступали від Господа.
Книга Суддів, 6 глава, з 1 вірша. І знову каже Слово Боже. А ізраїльці не чинили зло в очах Господніх, і Господь дав їх у руку мідіянтян на 7 літ. І зміцнила Мідіянова рука над Ізраїлем. Ізраїлі сини поробили собі зі страху перед мідіянтянами проходи, що в горах, і печери, і твердині. І бувало, якщо посіяв Ізраїль, то підіймався Мідіян та Амалек та сини Кедему, і йшли на нього. І вони таборували в них, і нищили врожай землі аж до підходу до Гази. І не лишали вони в Ізраїлі ані поживи, ані штуки дрібної худоби, ані вола, ані осла. Бо вони, їхня худоба та їхні намети ходили, і приходили в такій кількості, як сарана. А їм та їхнім верблюдам не було числа. І вони приходили до краю, щоб пустошити його. І через Мідіяна Ізраїль дуже зубожів, а Ізраїлеві сини кликали до Господа. Ізраїль відступив від Господа. Каже, що Господь віддав на 7 літ їх від Мідіян. Я собі думаю, проходить рік, прийшли мідіяни, знищили все, що посіяв Ізраїль. Не залишається. Приходить знову весна, Ізраїль сіє, садить, думає, що ось цього року вони зберуть врожай. І знову, коли тільки воно виростає, приходять вороги, нищуть все. І каже, ось так 7 літ підряд приходять вороги. І Слово говорить, що зубожів Ізраїль. Стали бідні. І що вони стали робити? І дуже зубожів Ізраїль, Ізраїлеві сини, і кликали до Господа. Ми бачимо, що завжди, коли було тяжко в Ізраїлі, вони піднімали свій голос, вони каялися. Господь милуючий посилав суддю і визволяв їх від ворогів. І ось так і цього разу. І каже, що в таких випадках так жили вони погано вже, немає, бідно, зубожілі, тремтять перед ворогами. Каже, що вони так боялись, що в горах поробили собі пещери, переходи, і коли вони приходили, щоб якось вижити, вони бігали туди і там ховалися від ворогів. А вороги все нищили. Вони приходили, каже Слово Боже, в такій кількості, як сарана, вони приходили всі з наметами своїми, з верблюдами, і все, що було, вони нищили. І знаходиться, Бог завжди шукає людину, через яку би він міг дати перемогу або відповідь. І каже, що один муж був, який назбирав ось цієї пшениці. Ми знаємо, що їм треба було якось ту пшеницю так зберегти, щоб вороги не взяли, не знищили. І каже, що «І прийшов ангел Господній і всівся під дубом, що в Орфі, який належить Авіезерові Йоашові, а син його Гедеон молотив пшеницю в виноградному чавилі, щоб заховатися перед мадіянитянами». Пшеницю зазвичай молотять на току, де є вітер, просторо. А ось цей чоловік, він назбирав цієї пшениці і пішов молотити в виноградному чавилі. В виноградному чавилі не так було зручно молотити. В той час, коли молотили пшеницю, не так, як в наш час, молотили вручну. І ось цей чоловік, назбиравши те, щоб прокормити свою сім'ю, щоб прокормити тих, хто ще є, щоб залишитися при житті, він турбувався. Він молотив ту пшеницю, але його серце, воно турбувалося про інше. Ми знаємо, що Слово Боже каже, що на серці, то що? Промовляють уста. І каже, що коли ангел Господній прийшов і каже, і промовив йому: «Господь з тобою, хоробрий муже». Що на серці було у Гедеона, те він говорить. А Гедеон сказав до нього: «О, пане мій, якщо Господь з нами, то на що прийшло на нас усе це?
І де всі його чуда, про які оповідали нам наші батьки, говорячи, ось з Єгипту вивів нас Господь, а тепер Господь покинув нас і віддав нас у руку мідіанітян. Серце Гедеона. Каже Господь йому: хоробрий муже, Господь з тобою. Він каже: якщо Господь з нами, чому з нами це все сталося? Чому ми тікаємо від наших ворогів? Де те все, про що розказували наші батьки? Що Господь сильною рукою вивів із Єгипту. Він провадив. Він віддав ці всі народи в нашу руку. А зараз що? Де воно все це? Можливо, і в нашому житті. Можливо, ти не раз собі задаєш таке питання: а де той Бог, про який розказували наші батьки? Де ті молитви ревнісні? Де сила Духа Святого? Де хрещення Духом Святим? Де ісцілення? Де сила Господня? Чому не посіщає мене? Чому не посіщає нашу церкву? Можливо, ти, як Гедеон, задаєш таке питання. Де те все? Гедеон каже: де те все? Чому сталося з нами? Ось це, що ми в такому зараз плачевному стані. Гедеон молотив цю пшеницю, але його серце, воно задавало питання: чому так сталося? Чому ми зараз рабами? Чому ми втікаємо перед нашими ворогами? І Господь, бачивши його серце, Господь бачить і твоє серце, Господь бачить моє серце. Яке воно? Чи ти задаєш те питання, щоб приблизитися ближче до Господа, щоб відчути Його присутність, щоб бути близько з Ним? Господь говорить. Господь рядом із Гедеоном, Він говорить до нього. Господь сьогодні тут, на цьому місці, Він говорить до нас. Він говорить до тебе, до мене. Чи ти чуєш Його голос? Як ти відповідаєш на Його голос? Господь каже йому: і обернувся до нього Господь і сказав: іди з цією силою, і ти спасеш Ізраїля з мідіянської руки. Оце я послав тебе. Господь, побачивши цього Гедеона, Він каже: я тебе посилаю, іди визволи. І ми знаємо, що Гедеон так же само, як Мойсей, він відказується. Каже: як я піду? Ми знаємо, Мойсей також казав: я добре не говорю, як я піду? Хто я такий? І ось цей Гедеон, він також говорить, і відказав йому Гедеон: о Господи мій, чим я спасу Ізраїля? Ось моя 1000 найнужденніша в Манасії, а я наймолодший у домі батька свого. Він каже: Господи. Мойсей казав: пішли когось другого, якщо маєш післати. Він каже: чим я спасу? Моя 1000 найнужденніша, а я наймолодший. І Господь каже, ось це, що сказав Господь. І сказав йому Господь: але я буду з тобою, і ти поб'єш мідіянина, як одного чоловіка. Ось ця віра, де повірив Гедеон. Господь сказав Мойсеєві: я буду з тобою. Господь сказав Ісусові Навину, що я буду з тобою. Ісус Христос також сказав до своїх вірних, каже, що не бійтеся, і я буду з вами до кінця віку. Я не залишу вас, я прийду за вами. Ось ці люди, вони повірили в те, що сказав Господь, що ти зможеш зробити, бо я буду з тобою. Ісус Христос каже тобі і мені: ти зможеш пройти до кінця, дойти до вічності. Чому? Тому що я буду з тобою. Ми самі своїми силами не зможемо пройти. А з Ісусом Христом я все можу. Я все можу перемогти з моїм Ісусом Христом. Ісус Христос сказав, що я буду з тобою. І далі ми знаємо цю історію, у нас немає часу, де Гедеон, пішовши, і мав велику перемогу. Всього 300 чоловік. Потрібно було, щоб Бог дав перемогу для Ізраїля. За що слава нашому Господу. Наш Господь, Він є
такий же самий, як Він був вчора, сьогодні і навіки. Господь, Він є добрий, Він дає перемогу тобі і мені. Тільки вір, надійся на Господа. І на закінчення я хочу сказати, що ми завжди уповали на Нього. Не дивлячись на обставини, які навкруг нас, Господь Він обіцяв, що Він буде з нами. І в Євреїв, 4 глава, ми знаємо, що автор до Євреїв, він говорить: «Отож біймося, коли застається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилося, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почути, бо воно не злучилося з вірою слухачів». Тут говориться, що було почути, Євангеліє проповідувалося, як в той час євреям, і каже, біймося цього. Щоб ось те, що ми чуємо, щоб воно не пройшло мимо. Але каже, що принесло пожиток те слово, яке ми чуємо, щоб воно з'єдналося з нашою вірою, і воно принесло плід. Щоб ось це насіння, яке падає, щоб воно, впавши в наше серце, воно там принесло плід, щоб воно не було без плоду, але щоб ми принесли плід. Щоб ось ця віра, це слово почути, яке ми чуємо, яке ми читаємо, яке ми досліджуємо, щоб воно принесло свій плід, щоб ми не залишилися за дверима. Господь, Він скоро прийде. Дуже скоро Господь прийде на цю землю і каже, прийде, чи знайде Він віру на землі. Віра твоя і моя, чи вона має підставу? Віра. Яка вона? То Боже каже, якщо б ти мали віру, хоча б як гірчичне зерно. Віра в нашого Господа Ісуса Христа. Вона дасть перемогу. Чи віриш ти, дорогий брат і сестра, що Ісус Христос є Син Божий? Що Ісус Христос прийшов на цю землю ради тебе і мене. Він прийшов, щоб постраждати. Він постраждав, помер на Голгофському хресті. Він очистив твій і мій гріх своєю кров'ю, яка була пролита на Голгофському хресті. Чи віриш ти, що Він прийде знову? Чи віриш ти, що потрібно буде дати відповідь перед Небесним Отцем за кожне слово, яке ти промовив в своєму житті? Чи віриш ти, що прийде той час, що ти почуєш своє ім'я на небесній перекличці? Чи віриш ти, що будеш там з Ним, вічно в небесах? А нашому Господу нехай буде слава на вічні віки. Амінь. Вставши загальним співом, заспіваємо псалмоспів номер 239. Після загального співу спів хору і будемо слухати третю заключну проповідь. Слухайте вістку святу простоті, поки ще маєте час, вірним дарує спас вічне життя. Бог нас відвів і спас, Бог нас відвів і спас, Бог нас відвів і спас, так Бог нас навіки простив.
Вся земля, Господа сил, гімном хвали, бо Він нам дарує власті свої, любові вічний дар. Всім людям сповіщайте, він сильний цар правди. Всім людям сповіщайте, він сильний цар правди. Всіх він закликає, упавши знову підіймає, гріхи людські обмиває, у крові святій Христа. До неба всіх він закликає, упавши знову підіймає, гріхи людські він обмиває, у крові святій Христа. Господь від смерті всіх, Господь від смерті всіх нас спас, о радісний для нас. радісний для нас той час. Алілуя, славте всі, Славте всі за святу любов Творця, що запалює серця. Алілуя, заспівайте, Віддайте честь Христу. Скажемо слава Богу. Якщо я буду тихо говорити, щось я чувствую немощ. Апостол Павло казав, я буду хвалитися немощю, а я і не можу хвалитися. Ну, давайте буду, голова болить, нога болить. Ой, як добре, знаєте. Не знаю, як то Павло буде хвалитися. Я буду читати місце, я колись проповідував на це місце, але хочу звернути увагу на одне із виразів. Може, воно нам буде корисне. Читаємо це перше послання Івана з 2 глави, читаємо із 15-го віршика. Не любіть світу, ні того, що в світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отчої. Бо все, що в світі, похоть плоті, похоть очей, гордість житейська, не від Отця, а від світу. І світ минає похоть його, а хто виконує волю Божу, перебуває повік. Хочу звернути нашу увагу на гордість житейська, не від Отця, а від світу. Як ви думаєте, що таке взагалі гордість? Чи то добре, чи то погано? Що то є гордість? Гордість, я думаю, то якісь почуття, які у нас є. Пише Іван, що гордість житейська не від Отця, а від світу. Ви знаєте, що гордість другий раз її можуть не замітити. Можуть перебувати в неї, жити в неї. І я вам скажу, що в світі вона популярна. Гордість. Люди, як кажуть, особливі. Вони є горді.
Звідки прийшла або приходить гордість? В самому началі ми можемо звернутися до Слова Божого, це Єзекіль, 28 глава. Давайте з 14 віршика прочитаю. Єзекіль, 28 глава, з 14 віршика. Ти був помазаним херувимом, щоб осіняти. Я поставив тебе на те, щоб ти був на святій горі Божій, ходив посеред вогнистих каменів. Ти був бездоганний у путях твоїх, від дня створення твого, доки не знайшлося в тобі беззаконня. Через велику торгівлю твою і внутрішнє твоє наповнення неправедністю, і ти зрішив. І я скинув тебе, як оскверненого, з гори Божої вигнав тебе херувиме, який осіняє із середовища вогнистих каменів. Від краси твоєї загорділо серце твоє, від марнославства твого ти погубив мудрість твою, зате я тебе скину тебе на землю, перед царями прирік тебе на ганьбу. Отут сказано про херувима, про духа, якого Бог сотворив. І ви вислухали, я прочитав разом з вами, що цей херувим був особливий херувим. Він був сильний. І в даний момент, що він так був створений, що в його була особлива красота. І написано, що він зарішив, що він осквернився. І він був і звержений. І написано, ми прочитали 17-й віршик, від краси твоєї загорділо твоє серце. Брати і сестри, хочу сказати, що є люди дуже красиві. І другий раз, наскільки ця красота входить до їхнього серця, що підходить до них гордість, як до цього херувима. Ви знаєте, що вони наскільки полюбили свою красоту, що вони стали непідступні. Те дзеркало не витримує їх. Вони стоять довгий час і дивляться на себе і не можуть собі скласти ціну. Який же я красивий. І вони не замічають, що в їхнє серце входить гордість. І я вам скажу, що багато цим користуються. Що ця красота, і дивишся, гарна людина і все, а вона не підступна. Красота їй не дає, підійти до неї. Ще хочу одне місце нагадати, це Даниїла, 5 глава, там із 20-го віршика, але я напомню, а потім зачитаю. Це говориться про царя Валтасара, де він в Вавилоні там царював. Слухайте, влада, перемоги, царство. І от до цей чоловік прийшов до такого стану, що він завоював Єрусалим і оттуда виніс святі речі із храму. Чаші і все, що там належало. І от написано в 5 главі з 1-го віршика: цар Валтасар одного разу справляв великий банкет для 1000 вельмож своїх, і на очах 1000 пив вино. Сп'янівши від вина, Валтасар наказав принести золоті та срібні келихи, які Навуходоносор, батько його, приніс з Єрусалимського храму, щоб випити з них цареві та вельможам його, дружинам його та наложницям його. Тоді принесли золоті келихи, я пропускаю. Він пив, і вельможі пили, все це робилося перед лицем Господнім. І так стається, слухайте, що коли він сп'янів, і тут вийшла рука, яка писала на стіні, і, ніхто не міг прочитати, коліна стали битися друг об дружку, і він не знав, що то таке, то явлення було страшне. Слухайте, навіть не людина явилась, навіть не ангел, а кість руки
то видіння було непросте. Валтасар він в житті такого не бачив, такого не переживав. І ось стається, ми читаємо 20-й віршик, де Даніїл і виясняє це, що там написано було. І 20-й вірш говорить: «І коли серце його загорділося, дух його став жорстоким, то зухвалості він був скинутий з царського престолу свого і позбавлений слави своєї, був вигнаний із серед довища синів людських, і серце його уподобалося до звіриного, і перебування було з дикими ослами, годувало його травою, як волів, тіло його зрошувалося небесною росою, поки він не пізнав, що над царством людським володіє Всевишній Бог, і він ставить над ним кого хоче. І ти, сину людський, Валтасаре, не упокорив серця свого, хоч усе це знав». Значить, дивіться, що сталося з цим чоловіком. Із царського престолу став як та худобина, яка їсть траву. І так він їв. Що гордість зробила з цим чоловіком? У його було велике падіння. І він впав, а потім, коли час прийшов, він зрозумів, що над всіми царствами, кого хоче ставить, кого хоче знімає, то Всевишній. І потім він воздавав славу. Ви бачите, що гордість цього світу, вона впливає. І я вам скажу, що навіть на віруючих. Коли ми читаємо у Римлянах, тут ми можемо відкрити. Це 12 глава із 3-го віршика. Значить, може бути так, що ми думаємо думки про себе, що ми якісь є особливі, що ми високі, що ми чого-то достигли. І таким чином ці думки входять до нашого серця і приходить гордість. Ми читаємо, де я сказав, 12 глава, 3-го віршика. «Бо через дану мені благодать всякому із вас говорю, не думайте про себе більше, ніж належить. Але думайте розсудливо, кожен так, наскільки Бог наділив мірою віри». Брати і сестри, хочу сказати, що другий раз до нас приходять такі думки, що ми якісь особливі. І ця гордость, приблизно вона виповнює таку свою функцію. Чоловік, фарисеї, митник зайшли до храму. І стали вони перед лицем Господнім. І совершалася у них молитва. Фарисей говорив до Бога, каже: «Я не такий, як всі люди». І починає перечисляти свої заслуги. Ось я даю 10-ту частину із того, із того, із того. І таким чином він показує, що от дивися, Боже, що я добрий, не такий, як цей митник. І Бог бачив митника, і бачив цього фарисея, який виставляв себе. І митник, ми знаємо, він себе бив в груди і казав: «Будь милостив до мене, Боже, грішник». І молитва їхня закінчилася, а вони стали собиратися додому, і Бог промовляє і дає вивод з цієї молитви. І каже, що митник пішов в дом більш оправданий. Чого? Бо він себе смиряв, а фарисей себе возвишав. Ми читаємо в Слові Господньому, де Яков каже, це у 4 главі 6 віршик: «Бог гордим противиться». Другий час, ви знаєте, у нас немає благословіння. І ми не замічаємо про те, що якщо ми гордость проявляємо по отношенню друг друга або по отношенню Бога, то Бог нам противиться. І Він не може нас благословляти. Ми читаємо в Слові Господньому, де апостол пише до 2 Тимофія.
з 3 голови. З 3 голови, 2 вірш. Знай же, що в останні дні стануть тяжкі часи, тому що люди будуть самолюбні, срібролюбні, мирнославні, і тут написано горді, лихослівні, непокірні батькам, ненавидячні, нечестиві, які мають любов, непримирені, наклепники, невтримані, жорстокі, неблаголюбні, зрадники, неприборкані, зарозумілі, більш сластолюбиві, ніж боголюбиві. Отак показує Павло до Тимофія, що він знав, що часи, які будуть тяжкі і які будуть люті. І ви знаєте, я дивлюся, що ми цей час переживаємо, що дійсно люди зарозумілі, люди горді, непідступні, сластолюбиві, грошолюбиві. І таким чином все це воно, як кажуть, не дає. І тоді кажемо, а не діє благодать. Та, звісно, вона не буде діяти. Куди вона буде діяти? Щоб вона діяла, треба, написано, смиритися під крепку руку, що? Божу. І каже Господь, що Він вознесе в своє время. Ви знаєте, що є ще таке написане місце Святого Письма, де апостол Павел говорить за єпископа. Єпископ перечисляється, що він повинен той був. І зауважує апостол Павел, що каже, тільки не з молодих. А чого не з молодих? Ну що, в його мало хіба ума? Та зараз у молодих, ви знаєте, більше ума, чим у старших. Ну і один служитель казав, то що, каже, в мене вже ума немає. Бо, видите ли, приїхав якийсь учитель і розказує, от давайте по-новому мислить, от давайте те. Він каже, та хіба в мене вже ума немає? Ну і апостол Павел, він не говорив про те, що в молодих немає ума. Є ум. Ну, каже, є одна особливість, яка веде до того, каже, щоб молодий не возгордів і не підпав осудження від диявола. От така є особливість. Я не знаю, ви знаєте, Діатреф, чи він молодий був, чи він старший був. Ну, замітю і скажу, що у його гордість була дуже-дуже її багато. Написано у Слові Господнім, що Діатреф не пускав братів в церкву. Діатреф і зганяв із церкви. Діатреф робив такі справи, які Іван каже, як я прийду, я розкажу про його справи. Тепер, якщо він молодий був, то це підходить до його, що возгордів. А якщо старий, то, мабуть, вже, може, розум потеряв. Далі написано, що він полюбив цей світ. І практично він до його пішов. Апостол Павло каже, той туди пішов, той туди пішов. А от цей чоловік полюбив світ. Що його заставило? Ви знаєте, дивує мене. Хай то ж начало апостолів, де діяв Дух Святий. І знаходився такий чоловік, який так себе поводив в отношенні служителів. І так, дорогі мої брати і сестри, ви знаєте, що гордість може приходити навіть від того, що мене і вас Бог благословляє. І навіть якщо ви маєте прояви якісь від Бога, теж може гордість приходити. Апостол Павел пише, що каже, мені дано колючка в тіло, щоб я не возгордився через вічарністю відкриттів. Оказується, Бог, і він молиться до Бога і каже, Господи, зніми ту колючку. Раз молиться, другий раз молиться. Каже, я 3 рази молився, щоб Господь зняв з мене ту колючку. А Бог йому каже, достатньо моєї благодаті, бо моя сила совершається в немощі.
І тому апостол Павло каже, буду хвалитися немощу, щоб сила Божа прибувала на мені. Оказується, що Павло міг возгордитися о тому, що він дуже багато має відкриттів. Колись я з одним братом, який, я його дуже поважаю, мудрий, і Бог його вживав і в пророчестві, і в проповіді, і він мені казав, каже, дуже багато братів і сестер були, яких Бог вибрав для того, щоб їм дари дати. І він Бог користувався тими людьми. Але, каже, сталося те, що ці віруючі брати і сестри, в яких дарування були, вони стали присвоювати ті дари. Вмісто того, щоб казати, то Боже, вони стали гордитися. Вони стали особими такими людьми, які Бог уже не міг їх вживати. І я хочу сказати, що через гордость, знаєте, що приходить падіння. Тому давайте, як церква Божа, бояться того, щоб ми не гордилися. Щоб ми не думали про себе, от я якийсь особий, якийсь я там, Та нічим ти не особий, ти такий самий, як і всі. Тебе Бог призвав, тебе Бог оправдав, і всіх так Бог цей. Тепер, кого хоче Господь, поставляє, кого хоче знімає, це його право. І треба бодрствувати, щоб гордость не входила в наше серце. Тому що ми будемо думати про себе більш, ніж належить. А Бог, написано, дає смиренним благодать. І якщо у кого є гордість, я би просив, щоб ви просили Бога, щоб Він її зняв. Каже Писання, що небагато із вас мудрих. Ви знаєте, багато із нас, якби мудрость була, ми могли б, ви знаєте, такі справи робити. Слухайте, ми могли б ісціляти, ми могли б руки ложити, Дух Святий сходить. А мудрость тут не діє. Тут Божа діє благодать. І як ви, слухайте, ми відкидаємо цю мудрість свою, а довіряємося Богу, тоді Бог може нас вживати для своєї слави. Каже, хто із вас мудрий? Немає. Другий раз, брати і сестри, не хватає тої мудрості, щоб простеньке питання рішити. А каже, в кого не достає мудрості, то що, каже, робіть? Просіть у Бога. І каже, дасть вам без упрека, говорить, просто. А ми другий раз думаємо, що ми от високі і з нами, як кажуть, все нормально. Я би хотів сказати, що хай нам, Бог поможе, щоб ми були смирені перед лицем Його, щоб Він мог користуватися нами, щоб Він нас міг благословляти. І тоді, ви знаєте, буде збуватися слово, яке написано, це народ особений, це народ ревностний, до добрих діл. Це народ, який взятий Богом в уділ. Слухайте, Первоапостольська церква була взята в уділ, ніхто не міг до них приєднатися. Вони, наскільки Бог благословляв їх, вони в страхі ходили перед лицем Господнім, і там гріх не міг нічого зробити. Нехай Бог нам поможе. А написано, гордого Бог бачить здалека і смиреного бачить. А йому нехай буде вічна слава, як Отцю, Сину і Духу Святому, повіки. Амінь. Помолимося. Боже великий і могутній, в Твоїй руці вселена, міри, Боже, океани, риби і звірі. Всі повинуються голосу Твоєму. Води не переходять межу, границі, Господь. Всі, Боже, коряться Тобі, бо Ти є той, який властвує, слава Тобі. А ми, люди, Боже Ісус, думаємо про себе багато, Господь. І цим, Боже, допускаємо гордость. Убери від нас гордость, Господь. Боже, ми не хочемо так, як цей ангел, який був скинутий через свою гордість, Господь. Ми не хочемо так, як цей Валтасар, Господь. Боже, допустив себе, що він все може, все йому дозволено. І, Боже, він став, як та тварина, Господі, яка їла траву, Господь.
Слово Твоє каже про те, що Ти гордим противишся, а смиренним даєш благодать. Поможи нам смиритися під крепку руку Твою, Господь. О, якби ми навчилися смирятися перед лицем Твоїм, якби ми навчилися смирятися друг при другому, то великі Божі благословіння супровождали б церкву Твою, Господь. Боже, а так Ти сказав в Слові Твоєму, що будуть в останнє время люди, Господі, самолюбиві, грошолюбиві, горді, непокірні, Господь. Боже, як Ти багато сказав, і може ми в це число входимо, Господь. Поможи нам, Боже Ісус. Благослови нас, Ісус, кожне серце, Ісус, хто співає, хто, Господі, дари якісь має, Боже. Це все Ти даєш, Ісус, для того, щоб, Боже, прославилося ім'я Твоє, Ісус. Апостол Павел каже, що я кожний день вмираю для того, щоб благодать діяла. Боже, я молю Тебе в цей час, научи нас, врозуми і поможи, Ісус, щоб ми не думали про себе більше, чим належить, але скромно по мірі віри, яку Ти кожному даєш із нас, Ісус. Благослови нас надалі, Ісус, і Ти є Бог устройства, миру і благодаті. За все ми Тобі дякуємо, за любов і милость Твою, що до цього місця Ти поміг нам. Ти, Боже, любиш нас, і Ти часто смиряєш нас, щоб, Боже, ми були, Боже, подібні до Тебе, бо Ти смирив себе до смерті і смерті кресної. Нехай надалі славиться ім'я Твоє, як Отця, Сина і Духа Святого, повіки. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь. Ми заспіваємо загальну пісню і приймемо участь в пожертвуванні. Давайте разом ставши заспіваємо псалмоспів номер 229.